Завтра відбудеться у нас спартакіада. Інваліди, візочники, ми їх не бачимо в місті. Це не значить, що їх немає. Їх є зареєстрованих, ну, які входять в співтовариство «Мрія» 70 чоловік. Наразі 49 чоловік. Вони зараз заангажовані на спартакіаду, яка відбудеться завтра об 11 годині в центрі «Олімпія». Я запрошую журналістів, я запрошую дійсно висвітлити цю подію, тому що якось так сталося, що в Чернівцях у нас немає для них можливостей спокійно пересуватися, немає заходів, які би відбувалися, а вони дуже цього потребують. І волонтери, ми знову взялися організувати їм свято, допомогти в організації свята, долучилися уже меценати, які готові проплатити деякі подарунки і призи. Ще у нас є, звісно, проблеми, у нас треба 7-9 тисяч для реалізації цього проєкту, а проєкт завтра має вже початися. Долучилася церква Українського патріархату, долучилися знов-таки студенти-медики, і також будуть їх вітати, долучилися наші атівці і, звісно, волонтери. Так що ми завтра, чергове свято, будь ласка, завітайте до нас, і ми разом проведемо цю акцію спільно задля торжества, добра, справедливості, чуйності. Дякую всім.